Голову Івановецької територіальної громади Михайла Мишкуленця 5 січня 2021 року відпустили з-під варти з ізолятора тимчасового тримання у зв'язку з внесенням застави у розмірі 640 тисяч гривень. Такий запобіжний захід обрав для нього Ужгородський міськрайонний суд 4 січня 2021 року. Кримінальна справа проти мене, до якої я не маю ніякого відношення. Далі будемо добиватися правди уже в Мукачівському міськрайонному суді. Михайла Мишкуленця підозрюють у розтраті державних коштів. Правоохоронці встановили розмір збитків. Чоловіку та двом спільникам інкримінують корупційні схеми. Мова про тендери та ремонти на реконструкцію 5 об'єктів на території Івановецької громади. Спостерігав на протязі того, як був депутатом 7-го скликання, голова Івановецької сільської ради 7-го скликання і зараз новообраний Михайло Михайлович досить цинічно зловживав своєю владою. Не враховував, скажімо так, м'яко кажучи, інтереси депутатів. Йому чхати було на засідання постійно діючих комісій, а я секретар земельної комісії тодішній. Дуже багато було зловживань і в кінці кінців це привело до того, що можу підтвердити, що група депутатів на протязі 2,5 роки, десь з середини 17-го року по кінець його каденції 7-го скликання взагалі не приходили на пленарні засідання в знак протесту, зловживання ним. Депутат сільради попереднього скликання каже, ситуація, коли правоохоронці звернули увагу на численні зловживання очільника громади, закономірна, адже спостерігали порушення тривалий час. Маємо сьогодні таку ситуацію, фактично маємо кризу влади в Івановецькій сільській раді, бо Михайло Михайлович, якому зараз інкримінують певні злочини, і інші люди, які ще там працюють і які до того причетні, і, на жаль, поки що не притягнуті до відповідальності. У підтвердження того, що голова сільради нехтував положеннями та регламентами постійно діючих комісій, Іван Поп надав фото вхідних документів, що неодноразово подавав до секретаря, також наполягав це припинити. Вони продовжували це робити, депутати продовжували не ходити, щоб в цьому участі не брати, не голосували, не з'являлися. Є багато депутатів, які думають так, як я, але в міру того, що працюють на території ОТГ, а Михайло Михайлович є людина, як я вважаю, злопам'ятна, люди не хочуть це висказувати, але я впевнений, зі мною солідарні в цьому питанні. Надіюся, що правоохоронці і слідчі, і судді об'єктивно в цьому розберуться і винні понесуть на покарання.